О 9-й годині ранку однією великою колоною ветерани, представники міської влади, підприємств, громадськості у супроводі духового оркестру пройшли від Палацу культури імені Артема до меморіалу загиблим воїнам у парку культури та відпочинку. Біля капітально відреставрованого цьогоріч меморіалу і розпочався мітинг реквієм. Цей праздник вже давно став символом героїзму нашого народу, його несгибаемой стойкости, несокрушимости духа. Дорогие ветераны, низкий вам поклон. Пусть всегда небо будет мирным, а солнце светит ясно. С праздником Великой Победы! Перш за все згадали і вшанували хвилиною мовчання загиблих. На мітингу було присутньо чимало жителів міста. І це не дивно, адже немає жодної родини, яку б та страшна війна обійшла стороною. Тому і ставлення до цього свята у людей особливе. Ми з мужем прийшли, ми кожен раз приходимо на 9 мая. Це наш праздник, це праздник наших мам, пап, дедушек, бабушек. И думаю, что наших внуков и правнуков будет праздник. Первый раз привели ребенка на праздник, потому что ветеранов уже меньше становится. Ну, хочется привить вот эту вот, так как нас в школах прививали любовь ветеранам, память. Під час мітингу ми поспілкувалися з ветераном війни Ніною Доценко. Жінка стояла осторонь і тихенько плакала. Сльози її на очах були від того, що цього разу їй вже не вдалося зустрітися з бойовими товаришами, яких раніше бачила щороку. Я смотрю, ветеранів мало, і вже їх, значить, нет. Сльози обуділи. В этот день наверняка своим внукам, правнукам рассказываете, да, о войне. Вот что вспоминаете? Не знает. Но вспоминается, конечно, хорошего ничего не было. Было такое, что теперь им сказать, вот вы теперь цените, живите. Після мітингу для ветеранів організували польову кухню зі смачними наїдками та бойовими стаграмами. Для учасників війни ця зустріч особлива. Її вони чекають із нетерпінням та трепетом, бо з кожним роком знайомих облич стає все менше. А тим часом мер міста Олександр Брикалов відвідав учасників війни, які знаходяться на стаціонарі у центральній лікарні. Тут небольшой продуктовый набор мы оставим туда. Мои вы дорогие, какая я рада. Спасибо вам большое, что вы не забываете тих нас. Мер міста привітав ветеранів, побажав якнайшвидшого одужання та подарував квіти і продуктові набори.